Жіночий монастир ікони Афонської Божої Матері, що в урочищі Кип'яче, знає багато віруючих. Нескінченним є поток паломників до цього святого місця. Бо обитель має особливу унікальність у кількості православних святинь і чудотворних ікон. Жіночий монастир на честь Афонської ікони Божої Матері розпочав своє існування з общини сестер Милосердя в 2001 році, а отримав статус монастиря у 2007. 4 роки назад монастир освятив блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир. Це було 7 жовтня 2008 року. А рік потому, 6 жовтня, до монастиря прибула чудотворна ікона Спаса Кривоточивого. У церковному календарі немає святкування на честь Афонської ікони Божої Матері, тому 7 жовтня, день освячення обителі, вважають престольним. З нагоди свята блаженніший митрополит Володимир відвідав монастир. Його зустріли настоятелька обителі ігуменя Катерина, насельниці та багаточисельні паломники і прихожани. Просто небо посеред обителі блаженніший митрополит Володимир очолив божественну літургію. Предстоятель Української православної церкви звернувся з архіпастирським словом до всіх, хто цього недільного дня завітав до монастиря. Почитання Божої Матері узаконено 4-м Вселенським собором, щоб ми не смущались, але твердо вірили, з нами Бог, з нами Його Пречистого Матір, в своїх дійствах, в своїх словах, в своїх духах, і пусть засягають всіх перед нами. Тому що це правда божественна, тому що це любов Божої Матері во всьому роду чоловічому. Амінь. Після прийняття святого причастя насельниця обителі, паломники та прихожани стали свідками освячення куполів та хрестів для головного храму обителі на честь ікони Афонської Божої Матері, у якому зараз триває реконструкція. Освятив купола та хрести блаженніший владика Володимир. За допомогою розбудові монастиря митрополит Київський і всієї України Володимир нагородив депутата Житомирської обласної ради Володимира Пехова орденом Української православної церкви рівноапостольного князя Володимира першого ступеня. Також архіпастир відзначив благословенними грамотами насельниць монастиря. На сьогоднішній день в обителі несуть послуг 60 інокинь та 60 послушниць. От, Божа Матір, рахую так, зібрала нас сьогодні в це місце, яке відвідується часто монахами з Афона і нашими делегаціями до Афона. Багато святині чудотворних образів є в монастирі, а навіть не віриться, що на такій маленькій ділянці землі та в такому невеличкому храмі стільки дивного. А приїзд блаженнішого митрополита Володимира – ще одна непересічна подія, впевнена настоятелька. Це велика подія, адже приїзд архієрія – це така знаменна подія, а ще й блаженнішого батька нашої церкви – це подія набагато вища. Тим більше блаженніший є нашим опікуном, він взяв наш під свій умофор, то ми зустріли його, як сьогодні, перший раз у Ставропігійному монастирі. Велике піднесення і благодать відчувається протягом усього часу перебування в обителі. Не покидає світле почуття, наче ти дома, і тебе оберігає та захищає Божа Матір. Таке відчуття були і у інших паломників. Що вас сьогодні сюди привело, що відчуваєте і взагалі, які почуття сьогодні вирують? Ну, привело те, що святе місце, я ніколи не була тут, в цьому монастирі. От. І до цієї ікони хотілося побачити святійшого Володимира. От. І взагалі, тут навіть повітря чисте, тут душа віддихає. Відчуваю умиротворення. От одне слово. Більше, мабуть, складно сказати. А привело? Скоростиня. А що привело? Привела. Ну, віра, мабуть. Бажання отримати щось. Якесь звище, якоїсь благодії, якоїсь добра для дітей, для сім'ї, для всіх. Мабуть, так. Давно збирався я сюди попасти. Я не знав, що це якесь свято. Просто вибрав якусь неділю. І приїхав. А в будь-якому святому місці, в будь-якому монастирі, завжди людина чувствує якесь, пам'ятаєте, трошки возвищене поле. Тут біополе друге, намолене воно. От так що будь-яка людина в собі почуває якесь облегшення, полегшення.
Спокій. Дуже, дуже добре. Така тут благодать Божа, така ласка. Ми були тут влітку і перевозили сюди дітей. В нас в зазимі було організовано наметове містечко православних скаутів. І саме діти виявили бажання здійснити паломництво саме в цей монастир. То також нас 55 чоловік, дітей, зокрема, було в цьому монастирі. Тому ми відчуваємо ту благодать Божу і ласку, яка тут вирує над цим святим місцем. І сьогоднішня подія, те, що на свято приїхав блаженніший і освятив куполи і хрести на новий храм, який будується, це звичайно така історична подія, яка залишиться в серцях і сестер монастиря, і тих людей, які сьогодні приїжджали. І завжди буває так, що коли відбувається освячення храму чи хрестів, це дуже велика благодать, яка дається людям. Це нібито такий дар, який людина отримує під цей час. І я вірю і надію, що сьогодні багато людей, які сьогодні тут були в цьому монастирі, вони і отримали ту радість, ту благодать, яку Господь дав за священням хрестів і благословення блаженнішого митрополита Володимира. Багато святинь церкви православної знані у віках, але й багато таких, що тільки зараз починають свою історію. Заповідний Житомирський край став духовно багатшим завдяки появі жіночого монастиря на честь ікони Афонської Божої Матері.